де твоя? Косуля? Як тебе звати? Василь. Як? Василь. Василь? Зада дівчина, Діана! Чи де каже? Василь! Кохана дівчина, кохана Діана, так? Да? Ти ще з нею вже цілував чи ні? Так, ні, ні! Ви ж зустрічаєте багато років чи ні? Багато! Ти кольцо купив? Купив! Ну клич її, клич! Кохана моя Діана, підіймись, будь ласка, до нас! Я тебе кохаю.
хотів, щоб зараз весь стадіон, всі, хто до нас прийшли, заспівали для тої пари останнє слово, щоб вони пам'ятали. Діти гарні будуть тільки тоді, якщо тата любить маму, а мама любить тата. Останнє слово. I love you.